Про те, як Росія відповідатиме за воєнні злочини, українські правоохоронці та правозахисники спільно з міжнародними колегами думають уже понад рік. До Core Group з його заснування вже входять 38 країн. 2 липня в Гаазі відкрився Interim Prosecutor's Office, який безпосередньо збирає факти для судового процесу щодо злочину агресії. Кримінальну відповідальність за скоєння злочину агресії міжнародне правосуддя не розглядало вже понад 75 років. Нюрнберзький процес над німецькими нацистами був останнім, де виносили подібні вироки. Ця агресія не є прорахунком. Це чітке рішення Путіна і Кремля. Це стало можливим, коли ми не відреагували на вторгнення в Грузію, не відреагували на анексію Криму. Наше вагання, наша неспроможність прийняти рішення у достатньо швидкий спосіб дозволило Путіну отримати той кисень, який запалив цю жахливу війну. Як і 75 років тому, модель трибуналу залишається найавторитетнішою серед усіх міжнародно визнаних, наголошують учасники міжнародної конференції у Києві, що присвячена питанням створення спеціального трибуналу за злочин агресії проти України. Якщо шлях створення такого трибуналу на базі рішення Ради безпеки ООН заблокований, бо там є Росія, то потрібно працювати над рішеннями створення такого трибуналу на основі рішень Генеральної асамблеї чи Ради Європи. Зрештою, завжди залишається варіант міждержавних домовленостей, і згаданий мною на початку Нюрнберзький трибунал, перший в світі міжнародний трибунал, функціонував саме на таких засадах. Станом на сьогодні вже, повірте, близько більше 20 країн готові підписати і ратифікувати рішення про створення трибуналу саме за цією схемою. Але ми хочемо ще поборотися і, власне, переконати світ, що самим швидким з точки зору процедури його запуску буде механізм голосування Генасамблеї. Є й інша модель трибуналу, на якій зараз наполягають США, Велика Британія, Франція та Німеччина. І вона найгірша для України, вважають правозахисники. Це гібридний трибунал. Тобто процес у межах судової системи України, але із залученням міжнародних фахівців. Під час правового режиму воєнного стану для створення подібного інтернаціоналізованого суду це потребуватиме змін до Конституції. Це зробити буде неможливо. Друге, величезний ризик того, що юридична оцінка злочину агресії, вчиненого Росією по відношенню до України, фактично звузиться до рівня міждержавного конфлікту двох країн. Україна наполягає на винесенні рішення саме від імені всього цивілізованого світу, а не лише від постраждалої сторони. Але чому, за словами українських правозахисників, якщо ООН розпочне трибунал проти Росії за злочин агресії, це створить міжнародний прецедент, і в майбутньому ООН зможе знаходити цей самий злочин агресії вже в інших військових кампаніях, у яких брали участь країни-партнери. І ще один великий мінус гібридної моделі. Такий трибунал не знімає політичних імунітетів з керівництва Росії та унеможливлює їхні притягнення до відповідальності. Натомість знищити недоторканність може рішення ООН та міждержавні домовленості цивілізованого світу. Тоді вся верхівка Кремля і силових структур РФ будуть визнані міжнародними злочинцями. Це дуже важливо, тому що вони не зможуть більше вести переговори ні з ким на міжнародній арені, вони не зможуть приїжджати, добиватися своїх цілей. Навіть вартість вирішення питань для Росії, вона значно зросте. Якщо їх президенти, всі інші там обвинувачені, навіть там Лавров там вже обвинувачений, вже є ордер на арешт, то будь-яка його там пропозиція щось вирішити, навіть для африканських країн, означає, що там цінник для них буде набагато більше. Вони скажуть там: "Давайте набагато більше грошей, ви взагалі там людину, яку там скоро посадять". В Офісі президента України кажуть, просто зараз триває битва аргументів щодо того, яку модель трибуналу прийняти. Остаточний формат може бути визначено вже до кінця року. Однак і в Україні, і в міжнародних партнерів вже є 100% впевненість, що трибунал відбудеться, і російські злочинці будуть притягнуті до відповідальності. Євген Бригар, Євген Камінський, Подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.